не потрібне дерево. На краю світу у густому лісі була драбинка, звичайна драбинка, зроблена зі сухого дерева. Зусібіч її оточували ялинки, модрини, берези, на диво гарні ставні дерева. Драбинка серед них виглядала геть злиденно. Якось лісоруби, що працювали у лісі, добралися й до того закутка. Вони зневажливо глянули на драбинку. «Що це за цурпалок?» – вигукнув один із них. «Навіть на розпал не годиться», – додав другий. Тут один лісоруб схопив у руки сокиру і вдарив по драбині. Вона умить розпалася на шматки, бо й справді була легенька. Лісоруби пішли геть, голосно сміючись. По цій драбинці щовечора піднімався гномик, щоб запалити на небі зірки. Від тієї ночі над лісом запанувала темрява. У тобі також є драбинка. Порівняно з тим, що тобі пропонує кожен день, це майже нічого. Але ця драбинка служить для того, аби на твоєму небі запалювалися зірки. Її назва – молитва. Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.